Світовий банк запускає нову програму підтримки українського бізнесу на майже 600 мільйонів доларів. У планах посприяти діяльності щонайменше 20 тисяч малих і середніх підприємств, що допоможе створити або зберегти 40 тисяч робочих місць. Як зазначили у фінансовій установі, одна із цілей програми – надати можливість малому і середньому бізнесу виходити на експортні ринки. І, власне, про перспективи і труднощі у виході українських товарів на так звану міжнародну арену будемо говорити далі у цій студії. Руслана Римарська, президентка Альянсу українських виробників продуктів харчування і засновниця Смакулі у нашій студії. Вітаю, Руслана. Вітаю. І Людмила Калабуха, бізнес-тренерка, блогерка і письменниця також у нашій студії. І скажу доброго вечора, Людмила. Добрий вечір. І скажу нашим глядачам також, що до нас доєднався на скайпі Євген Клопотенко, шеф-кухар, ресторатор і підприємець. Євгене, поки що доброго вечора. До питань із вами добрий перейдемо вечір, за кілька хвилин. Перше питання до вас, Руслану. Насправді, бо ми знаємо, що ви повернулися буквально от, ну, фактично з трапу літака, та? Якщо б літаки літали до України, ви повернулися із такої події, яка називалася «Made in Ukraine», яку організувало посольство України у Сполучених Штатах Америки в українському домі. Що це була за подія і що ви там робили? Про що там говорили в цьому «Made in Ukraine»? Ну, власне, подія була присвячена економічній дипломатії, оскільки посольство Сполучених Штатів активно допомагає зараз українським виробникам в їхньому просуванні на ринок Сполучених Штатів. І подія відбулася в рамках святкування річниці Світового банку, куди з'їхалася світова фінансова еліта, і, відповідно, була нагода посольству запросити топ-бізнес, друзів України, для того, щоб показати, що Україна виробляє, окрім сировини, продукти з доданою вартістю, ну і, власне, запрезентувати такі презентаційні бокси, які створив Альянс виробників, які я очолюю, і дати можливість також і скуштувати, і звернутися до них з певним закликом, щоб Україну не ігнорували при поставках продукції на полиці до споживачів. А можна дізнатися, що було у цих боксах? Що це за продукти? Звісно, це, власне, продукти з доданою вартістю, продукти, які можуть продаватися на полицях світових супермаркетів. Ну, власне, Альянс обрав собі першим фокусним ринком ринок Сполучених Штатів, оскільки цей ринок дійсно задає такі тренди у інноваціях, в не тільки в технологічних, але також і в їжі, і в побуті. Так. І, власне, рік часу Альянс готував продукти до ринку. Зроблено було масштабне домашнє завдання, я його так називаю. І підбірка продуктів – це 30 продуктів від різних виробників. Це і солені, і солодкі продукти. Для того, щоб максимально розкрити, скажімо, смаки, які ми можемо запропонувати американським споживачам. І тут хочу наголосити, що, власне, це не продукти, які зорієнтовані тільки на етнічний ринок, а, власне, компанії працюють над тим, щоб створювати продукти, які б відповідали запитам і смакам американців. Ну, наприклад, це печиво, горішки, мед. Це печиво, це маршмело, це різного роду спеції, це веганський гуляш, це маринади, які в дуже зручному пакуванні, це сухі супи, сухі пюре, до прикладу. Борщовий набір там був? Ну, власне, борщ від львівської компанії був також присутній в цьому боксі. Я думаю, наші глядачі зрозуміли, чому ми про борщ заговорили, але про це за хвильку. Ще щодо питання Made in Ukraine і виходу на міжнародні ринки. У чому найбільша складність вивести продукцію з України на міжнародну арену? Ну, складнощів насправді є досить багато, бо коли ми говоримо про те, що продукція з доданою вартістю – це зовсім не сировина, яку продавати набагато легше і простіше, це продукція, яка вже вимагає певної експертизи. В першу чергу, це впровадження в компаніях міжнародних стандартів контролю якості, безпечності. І, власне, не якихось, а ті, які акцептуються топ-мережами торговими,
країнами. Це, якщо говоримо про ринок Сполучених Штатів, в принципі, якби і ринок Європейського Союзу, є свої регуляторні вимоги, які стосуються маркування, пакування, які стосуються якихось додаткових, скажімо, сертифікацій по кожному продукту, і воно вимагає і часу, і ресурсів для того, щоб здійснити це. Ми, як Альянс, мали, між іншим, дуже потужну підтримку від USAID, програми «Конкурентоспроможна економіка України», тому що, окрім, скажімо так, речей, які були відомі, також ми мали можливість залучити консультанта, експертів, які, власне, допомогли зробити це швидше, бо це є досить і тривкий у часі процес, і процес, який вимагає також і фінансових вкладень. Власне, про борщ. Євгене, ви із нами ще на зв'язку? Так, якщо ви зі мною на зв'язку, то я з вами на зв'язку. І ми з вами. Євгене, культура приготування борщу. Завдяки ініціативі і заявці, яку ініціював Євген Клопотенко із колегами, потрапила до світової спадщини, нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Так от питання до вас, бо це було широко розрекламовано і багато було вкладено піару у цю всю акцію. Чи не здається вам, що для того, аби вивести український продукт на міжнародний ринок, насамперед треба подбати от власне про рекламу, про піар, про те, щоб про нього якомога більше людей довідалося, і тоді і міжнародний ринок відкриється швидше? Ну, дивіться, це процес різних сторін. Одна сторона, що в цілому про Україну дуже мало ще знали років 15 назад, вважали, чи 20 назад вважали, що Україна – це частина Росії. Потім, коли люди зрозуміли, що ми окрема нація, це вже стало краще, але тепер треба зрозуміти, що ми ще щось їмо. І тому, власне, борщ це і стало таким ключом, ключиком до того, щоб світ зрозумів, що у нас є своя гастрономія. Тому коли ЮНЕСКО внесло борщ до списку нематеріальної цінності, всі дізналися, що є неаполітанська піца, є лаваш, є хумус і є борщ. Це всі страви в цьому списку. І таким чином це відкрило двері нашій гастрономії. А звичайно, що гастрономія, що це таке? Борщ – це страва, але страва готується з продуктів. Означає, що у нас є свої унікальні продукти. І тепер же я певен, що це одна подія, вона точно не дасть там величезного потоку продукції з України до світу. Я думаю, що дуже важливо про це багато говорити, але також дуже важливо робити конкурентний продукт. Якраз конкурентний продукт має бути, а не із-за того, що ми Україна, нам треба допомагати, купуйте наш продукт. Так ніколи нічого не буде працювати. Тому піар і України, і піар України в позитивному в сенсі, що ми можемо робити, що ми можемо працювати, попри війну ми можемо будувати, робити конкурентні продукти. Це дуже важлива річ. Нам вже не треба говорити, що у нас є своя гастрономія, всі зрозуміли, але точно всім цікаво, що таке ця нація сильна, така нація їсть. І тому зараз всі бренди і всі компанії, якщо вони будуть правильно використовувати саме оцей створений маркетинговий образ вже України, то я думаю, що це точно буде ставати unique selling proposition, ну, такою унікальною перевагою перед іншими. Ну і, власне, я думаю, що борщ – це просто як символ, але за ним стоїть мільярди, мільйони, тисячі різних речей, які точно світ ще, ну, вже готовий спробувати. Лише нам треба зробити це якісно, конкурентно по ціні, конкурентно вивести це все на ринок, пройти ще там тисячу різних кіл. І я думаю, що багато компаній почали цим займатися, але точно не у всіх це вдасться, бо зараз перші ті, хто підуть, і перші ті, хто будуть, як на мене, в світ представляти, це великі компанії з величезними бюджетами. Ну, а далі будуть, я думаю, ті, хто прям про справжній український продукт. У той час, коли світ дізнавався про український борщ і дізнавався про те, що це насправді не російська страва, деяка частина України, ну, відверто кажучи, не знає про те, що коїться з традиціями і з українською кухнею в іншому кінці України. І ми з вами мали розмову про український такий з заходу України продукт, це квасоля ясок. Ви розповідали про те, що ви намагаєтеся, маєте намір її вивести на принаймні український ринок, а може і міжнародний, я не знаю. Чи ми можемо про це вже говорити? Ну, можемо вже говорити, насправді вже
6 листопада в нас буде старт, і ми зможемо більш детально поговорити і про онлайн-магазин, який в мене написаний, 100 шопком є, це онлайн-магазин, який буде збирати найкращих українських виробників з усієї України, і там можна буде купувати продукцію від невеличких, маленьких, середніх виробників. Це такий проект, якраз створений для того, щоб був збут у невеликих виробників. А також те, що вдалося зробити, це вдалося запустити лінійку своїх моїх власних продуктів. Це десь лінійка 45 SKU, 45 одиниць. І якраз там однією із таких продуктів є Яська. Тому, ну, або Ясько, як вона називається на заході, бо про неї ніхто не знає. Ми скупили її там, величезну партію скупили у одного фермера, він не зрозумів, на що нам потрібно. Ми поїхали в Сатанів, є такий завод Сатанів, я знаю, думаю, ну, це місто таке, в ньому є консервний завод, і ми в ньому взяли і запакували цю Яську. І зараз ми займаємося дистриб'юцією для того, щоб ця Яська була доступна до кожній людині в магазинах, але це процес великий, тому поки що можна буде купувати це все в онлайні, але точно там, окрім цього, буде ще багато продуктів, про які я завжди мріяв, щоб всі українці мали доступ. Тому, власне, моя місія – це я вже точно дослідив безліч продуктів, а тепер моя місія – зробити так, щоб кожен українець міг купити, і українка. Дуже важливо, що ми беремо наші автентичні продукти, ми їх тут переробляємо, про те, що говорили, ми їх не просто продаємо на їх тут, ми їх переробляємо, таким чином ми лишаємо тут гроші, потім українці купують ці продукти, пізнають свою культуру, їдять конкурентний продукт, ну і, власне, тоді ми будуємо і підтримуємо і фермерів, і середніх виробників, і малих виробників, і підтримуємо нашу культуру. Тому, як на мене, це дуже важлива подія, яку я роблю. Головне, щоб люди це оцінили, бо я можу там собі придумати що завгодно, але воно має бути смачним. Ну, на мою точку зору, це прям дуже смачно. І у нас є така є Яська з материнкою, бо материнка – це дике орегано, яке також в Карпатах назбирали і туди поклали. Тому є ще багато продуктів, я про них всі говорити не буду, нехай це буде трішки невелика таємниця, але точно я останній рік цим займаюся, збираю продукти, налагоджую контакти. Другий завод у нас є в Бродах, до речі, також недалеко від Львова. Там ми вже виробляємо ще один там український продукт, ще українські спеції на Івано-Франківщині виробляють. Таким чином ми підтримуємо середніх і малих виробників для того, щоб вони мали і збут, і для того, щоб вони показували, що українські продукти реально дуже, дуже круті. Тому, Гане, от з українськими продуктами і попитом українців на українські продукти більш-менш усе зрозуміло, особливо в часі війни. Ми навіть за різною соціологією спостерігаємо, що українці почали більше купувати українського. А от щодо міжнародних ринків, ну, онлайн-магазин – це ок, можна собі замовити через інтернет, і воно прибуде у будь-яку точку світу. А якщо говорити про крамниці за кордоном, чи збираєтеся ви виводити ці продукти туди, у мас-маркети? Обов'язково. Нам треба десь 8 місяців зараз, щоб зробити те, що ми хочемо зробити тут. Ми хочемо бути представлені в 20 там торгівельних точках мінімум і зробити вийти на показники, які будуть тут конкурентні. І паралельно ми вже ведемо перемовини з Канадою. Паралельно, звичайно, ведемо розмови з США, з Європою. Є там у нас дистриб'ютори. Це number one. Є, наприклад, копчена груша. Це супер продукт, який ми зараз упакували вже в таку упаковку невелику. Копчена груша тут в закупці коштує 100 гривень. 100 гривень – це 2 євро, ну, грубо кажучи, 2 євро. А 300 грамів може на поличці в Канаді коштувати 10. То ви можете порахувати, що, наприклад, ми можемо за 2 євро купити, а продати, ну, порахуйте, це десь за 30 євро можемо в Канаді продати. Тому так плани є, але ж треба ж не бути не лише фантазіорами, що ми такі, о, ми це хочемо робити. Вже величезний досвід в цьому є, тому там треба пройти погодження в санепідемстанції, отримати реєстрацію компанії в цих всіх органах і в Америці, і в Канаді. Це займе, ну, там, мінімум, не знаю, місяців 10, ну, це при умовах, що у нас там буде лобі, будуть допомагати, це величезна річ. Потім буде ще це все пливти туди, це ще десь місяця 3-4-5, там, контрактування десь півроку. Ну, якщо так бути реальними, то сьогодні 1 листопада 2024 року, ну, от якщо 1 листопада 2026 року у нас буде там величезне суперзамовлення, то точно ми там будемо, але щоб зайти у всю Америку, це, мабуть, треба ще років 4-5 мінімум для того, щоб зайти в той самий Walmart. Але, ну, одним словом,
це буде. Просто я не хочу, щоб люди думали, що я романтизую, що це так швидко. Ми зараз станемо у всіх магазинах. Там абсолютно, там ти виїжджаєш за кордон України, там починається ринкова конкуренція, і не всі хочуть, щоб наша дешева, ну, суперякісна і супердешева продукція, вона конкурентна з усіма, і всі це зрозуміють. Тому вочевидь, що ну не всі ми будемо забирати американські, грубо кажучи, гроші, і будемо їх вести в Україну, і таким чином конкуренти будуть переживати, будуть лобіювати, щоб можливо українським продуктам не потрібно. Ми це вже бачимо там із Європою, там із тією самою олією, з яйцями, коли наші продукти якісніші і дешевші, і люди починають в світі їх купувати, і виробники місцеві тих країн починають переживати. Тому нас чекає величезна робота, але точно, ну, українці мають почати супер їсти українську їжу для того, щоб тут компанії могли рости, і потім будемо це експортувати. Це number one, іншого шляху немає. Світ точно дізнається про український продукт. По секрету вам скажу, бо я боковим зором бачу Руслану Римарську, яка є президенткою Альянсу українських виробників продуктів харчування, і вона підтверджує швидше за все своїм таким сміхом тверезість ваших поглядів на те, наскільки довго займе ваш шлях виходу на американський чи канадський ринок, бо це насправді дуже довгий і довгий процес, пов'язаний насамперед із стандартами, сертифікацією і так далі. Але Євгене, перед тим як вас відпустити, не можемо, почали з борщу, борщем і закінчимо, як то кажуть. У вас днями була така благодійна звана вечеря в Лондоні, де ви пообіцяли закохати колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного в борщ. Сказали, що у вас на це є 80 днів. 80 днів – це не так багато, це трошки більше, ніж там місяць, та? Ні, два. Ну, майже. Два з половиною, добре. На якому ви етапі, чи ви оптимістично дивитесь на те, що ви все-таки зможете впоратися із цим завданням? Ну, знаєте, ми з ним поговорили, потім він каже, ну, давай, так, і по рукам вдарили, і він так повертається, дивиться мені в очі. А це був, ну, знаєте, подивитися Залужному в очі, це, я вам скажу, що я трохи поплив, так, думаю, ну, я зараз, це ж тільки там тиждень пройшов, я зараз зібрався, ми зробили пост, тепер я розробляю зараз борщ, але ж цей, ну, мені це важкий челендж, я точно впораюся, але... Бо мені там треба, я говорю з людьми, які там у нього є свій кухар, я з ним зараз спілкуюся, він мені там здає якісь секрети, там ще є люди, які, ну, це ж треба зробити так, щоб те, що він їсть, і треба зрозуміти, чому він його не любить. Це, я точно зроблю це мій челендж, я зроблю, щоб він, ну, як це так, що він не любить борщ, точно буде його любити. Тому точно все мені вдасться, просто треба 80 днів попрацювати, я це зроблю. До речі, ось цей, ось яська, бачите, тут без наліпки, я знайшов її. Ось те, що я, щоб ви розуміли, українська яська, те, що я вам казав рік назад, що вона буде, ось вона вже є. А через рік зустрінемось, ви скажете, о, то ви вже сертифікуєтеся в Америці, а ще через три ви скажете, о, Євген, так ви не брехали? Я кажу, так ні, я ж не брешу, я просто роблю. Тому і Залужний також полюбить борщ. А якщо не полюбить, то, звичайно, я не знаю, що це буде. Це, мабуть, буде найбільший програш. Я просто дуже повільний, я не буду теж, як і тут, фантазіором, я дуже добре підготуюся, проаналізую все, потім зрозумію, коли у нього гарний настрій, це теж важливо. Приїду, у нього там є в посольстві таке місце, де можна робити звану вечерю. Я приготую 5 страв, на грилі включу гриль, буде йти дим, і з того гриля зніму борщ. Вочевидь, він має бути, я зрозумію, який він любить, і в той момент я йому дам. І йому буде дуже важко казати ні, і тоді я його закохаю. Ви що, це ж не так просто, ви що, так не можна було б, треба бути... Flexible. Ну, як мінімум, у цій студії є три жінки, які із заходу України. Невелика порада від нас усіх, я думаю, і Людмила, і Руслана погодяться, додати обов'язково до цього борщу, власне, цей ясок, який ви почали так амбасадорити на території всієї України. Обов'язково. Євген Клопотенко, шеф-кухар, ресторатор і підприємець, був із нами на зв'язку. Євгене, дякуємо вам страшенно за те, що поділилися такими, от, власне, секретами і тим, як закохати Залужного в борщі, як вивести нову продукцію на ринки України і на ринки міжнародні також. Людо, щодо виходу нових продуктів на ринки. Ви тут спеціаліст точно, бо навіть за рейтингом фокусу 2024 року Людмила Калабуха стала бізнес-блогеркою номер один. Так от, ви розповідаєте людям, як себе правильно продавати. Як продати український продукт так, щоб його почали купувати. Ну, умовно, ми припустимо, що він пройшов усю сертифікацію, має усі стандарти і так далі.
його настільки розрекламувати, щоб його на міжнародному ринку цей умовний ясок Заходу України почали купувати іноземці? А в мене є досвід роботи і на іноземному ринку, але я підготувала фантастичні кейси, як нашим працівникам, нашим підприємцям вивести новий продукт, відкрити новий бізнес і знайти клієнтів саме на українському ринку. Угу. Про них я і хочу розказати. Тут сидять експерти по міжнародному ринку, а я експерт по українському також. Отже, в першу чергу треба зрозуміти, що б ви не виробляли, що б ви не продавали і не створювали, це людям потрібне. От просто усвідомити. І якщо на ринку є конкуренція, це добре. От треба в першу чергу дивитися, є конкуренція чи нема. Руслана погоджується. Не знаю, чого вона погоджується одразу. Якщо є конкуренція, значить людям це потрібно. Значить ринок створений, вам його не треба створювати, вам не треба навчати свого майбутнього споживача, що йому, можливо, це буде колись потрібно. І ринок завжди витримає ще одного гравця – вас. Це перше. Тобто, конкуренція нам не страшна, це навіть добре. Треба заходити на ринок, якщо вона там є. По-друге, треба використовувати будь-які методи просування. От просто будь-які. І наші люди чомусь, от особливо після ковіду, всі стали такими інтровертами, все сидять в тих своїх інстаграмах, фейсбуках, а насправді є дуже багато перевірених методів, які працюють з 90-х років, коли я починала свою підприємницьку діяльність. Розкажу про одну свою клієнтку. Вона виходила на пенсію, вона поліціянтка. І вона є полковник. Так? Угу. І вона вирішила, ну, досить молодому віці, 40 років вона виходить, думає, ну, це ж таке бурхливе життя, ну, не буду ж я на пенсії сидіти пенсіонеркою. І вирішила вона зробити магазин текстилю домашнього, досить дорогого, брендового з Туреччини. І зняла вона магазин в дуже такому немодному, небізнесовому і небагатому районі. Що вона зробила? Це от полковник поліції, так? Вона красиво вбралася, зачесалася, взяла зразки свої продукції і обійшла всі околиці ногами до людей. От просто собі уявіть, корона з неї не впала. Всі люди, абсолютно, перукарні, юристи, аптеки, косметичні салони, до яких вона заходила і казала, добрий день, я ваша сусідка, я відкрила новий магазин, заходьте на відкриття, буде акція, будуть всі як один, просто дружними рядами до неї прийшли, запросили всіх своїх родичів, всіх своїх друзів. Тобто канал номер один – перевірити і йти ногами до людей. Наступне. Зараз дуже в нас активні різні телеграм-спільноти, фейсбук-спільноти. Є районів, є собачників, кошатників, є винників, левандівки, будь-якого району, навіть Львова є, та? Просто робити там оголошення. Добрий день, я відкриваю такий бізнес, в мене буде такий магазин, онлайн, офлайн, так от, по-простому, без ліричних вступів, в такий тяжкий час для нашої країни, я вирішила не здаватися і відкривати. Це ніхто не буде читати. От просто, друзі, я ще раз кажу, бізнес, він не приймає ніякої лірики. В бізнесі людям треба все конкретно. Чим коротше, тим краще. Ми відкрилися, адреса така, працюємо з такої до такої, пропонуємо наступне. І якщо ви тим, хто прийде з цієї спільноти, де ви даєте оголошення, дасте якийсь бонус, це джекпот. У вас будуть люди. Здавалось би, такий простий метод, але чомусь люди їм мало користуються. Зливають бюджети, не вміючи налаштовувати таргетовану рекламу, плачуть. В людей нема грошей, ніхто не буде купувати. Люди будуть купувати, якщо ви правильно їм донесете сенси. Добре, на український ринок ми вже з цим продуктом вийшли. Ми обійшли усіх сусідів, усіх наших там знайомих, запросили всю родину одних і других. І тепер ми хочемо цей продукт вивести на міжнародний ринок. Є якісь, я не знаю, лайфхаки, як це зробити пошвидше? От ви блогер. Розказую свій досвід. У мене був фантастичний проект в Італії. На початку цього року. Це було декілька проєктів. Один з них – це є була мережа супермаркетів італійських, які мали відділ продуктів зі Східної Європи. Тобто там були угорські, українські. І от мене запросили, власне, допомогти просувати українські продукти. І там заходиш до супермаркету, як в нас в Сільпо, в тій Вероні я зайшла. Думаю, боже, ну це ж треба, така ностальгія мене зразу взяла. Як просувати
продавати в маленькі магазинчики. Які лайфхаки ми пропрацювали на тренінгу, і зараз мої італійські замовники мені просто шлють подяки і різні смаколики в подарунок. Як це працює? Значить, хлопці приходять, наприклад, невеличкі крамниці, не будемо брати великі мережі, не будемо. Так, в мене є досвід, як великі мережі заходити, я консультувала. Наприклад, як вони кажуть, Пакистан, та якийсь Пакистан має невеличку крамницю, і там продаються різні продукти. От хлопці приходять і кажуть: «Добрий день, в вашому районі українці живуть?» Він каже: «Живуть. А вони до вас ходять?» «Ні». «А ви хочете, щоб вони до вас ходили? Це ж якийсь сегмент клієнтів». Ну, «Звичайно, хочемо». «Так поставте полицю українських продуктів». І напишіть великими буквами спочатку полицю, якщо у вас є місце, поставте якийсь стелаж. «Продукти з України». І це так само поставте якусь мінімальну рекламу собі на вікні. Та? І запуститься сарафанне радіо. Зайде хтось сюди і скаже: «Боже, не треба їсти, наші ж люди хочуть нашого». Розумієте? Не треба їздити кудись далеко. І таким чином вони неймовірно зайшли в 668 міст. От зараз мені подзвонили вже замовники і сказали, як вони просунулись. А знов таки, як це спрацювало? Люди йдуть до людей. Люди ногами, та не рекламу таргетовану запустили, а прийшли до тих маленьких крамниць, посміхнулися, розказали, показали цифри, скільки ви будете заробляти на наших продуктах. А на наших продуктах вони будуть заробляти значно більше, ніж на італійських. І таким чином отак от українські продукти просуваються за кордоном. Тобто, які б інновації не були, але все одно стародавні методи спілкування особистісного ніхто не відміняв. Руслан, крім того, що ви амбасадор та українські продукти в Альянсі, як президентка, ну, у вас ж є і бренд свій, де ви також займаєтеся виробництвом українського продукту. Ви також от такими методами просуваєте на міжнародний ринок? І що ви робите для того, щоб про український продукт дізналися іноземці? Ну, трішки не таким, але людський фактор є, тому що ми в основному просуваємося через участь у виставках і торгові місії, де є зустрічі з B2B-клієнтами. Відповідно, це теж люди йдуть до людей, також пояснюють. Звісно, що ми все одно вчимося, як правильно працювати з клієнтами, як правильно Людмила сказала, щоб показувати, скільки люди можуть заробляти, щоб показувати, до прикладу, от останній кейс мій з виставки, як наше пакування може освіжити досить вже таку сталу полицю з продуктами, власне, безглютеновими в Швеції, до прикладу. І це просто фотошопом, як воно буде виглядати. І люди такі: «О, нам це подобається». Тому, в принципі, завжди бізнес робиться між людьми, і я абсолютно згідна, що потрібно спілкуватися, звісно. Для кожного продукту може бути специфіка, але це залежить від того, який канал обрали. Та? Тобто ми не обираємо для себе зараз, скажімо, малі крамниці, в нас ціль є вийти в рітейл. Відповідно, ми шукаємо людей, які приймають рішення в рітейлі. Дуже популярне зараз одне із рішень для виробників будь-чого, послуг, товарів і так далі, це скористатися послугами блогерів. У вас достатньо велика аудиторія, Людмило, в Інстаграмі. Скажімо, до вас часто звертаються про рекламуй той чи інший продукт, і якщо звертаються, то наскільки великий від цього є факт? Звертаються. Я дуже ретельно обираю, з ким працювати, тому що я цю аудиторію збирала роками, і то, що я транслюю, це моя репутація. І коли я бачу, що це дійсно компанія, яку не сором рекламувати, я з великою радістю завжди допомагаю людям. І яка особливість от то моєї подачі? Я ж письменниця, і я пишу якісь історії. Я пишу блокбастери, я пишу такі, от до мене звертала одна компанія, яка продає йогурти. І вона каже: «Людмила, от ми виводимо новий йогурт, розкажіть». Я написала, як цей йогурт виникнув, як його там кочовники випадково винайшли в своїх бурдюках, і як мене йогурт надихає, коли в мене поганий настрій. І вони казали, що такого результату, як від моєї реклами, в них давно від мільйонників не було. Ця реклама може спрацювати тільки тоді, коли емпатично сам блогер буде ставитися до цього товару, який рекламує. Активно підійде, а не просто купуйте, це класне. Розкажіть людям історію, закохайте їх. Я вам дякую за цю розмову. Бажаю успіху і вам, Руслана, у просуванні української продукції, і вам, Людмила, також у консультаціях, як це робити. Руслана Римарська, президентка Альянсу українських виробників продуктів харчування, засновниця Смакулі, і Людмила Калабуха, бізнес-тренерка, блогерка та письменниця.